Дорогі мешканці і мешканки Сумської області, дорогі українці і українки, шановний світ, короткий підсумок 45-го дня війни, 9 квітня 2022 року. На Сумщині, дякуючи Богові, дякуючи нашим Збройним силам, територіальній обороні, все спокійно. Я думаю, це найголовніша новина за останню добу. Ми працюємо, всі працюють. Я дякую кожному, хто вносить свій вклад в нашу спільну перемогу. Я дякую кожному, хто сьогодні працює і віддає всього себе заради нашої перемоги. Я дякую сьогодні всім, хто допомагає нашій армії, хто допомагає територіальній обороні, хто допомагає нашим медикам, допомагає сьогодні відновлювати Сумщину. Час працювати, треба повертатись, піднімати економіку області, піднімати наш регіон, відроджувати звільнену Україну від орків, і це буде запорукою нашої найшвидшої перемоги і повернення до мирного життя. Я бажаю нам усім спокійної мирної ночі. Я бажаю кожному українцеві завтра спокійного мирного дня. Ми точно переможемо, ми точно вистоїмо. За нами правда, з нами Бог, за Сумщиною вся Україна. Слава Україні, слава нашим героям!